Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». У студії для вас працюють Людмила Покаста із сурдоперекладом Ольга Рибак. У сьогоднішній «Подільській панорамі» ви побачите. Дороги без ям – міф чи реальність? На ремонт автошляхів краю цьогоріч планують виділити понад 200 мільйонів гривень. Нерухомість у Хмельницькому – найдешевша в Україні. Та чи стало житло доступнішим? Новини спорту. На Хмельниччині відзначили Всесвітній день здоров'я ранковою руханкою. Про те, як ділять шкуру невбитого ведмедя, служба автомобільних доріг у Хмельницькій області та її партнер-підрядник Хмельницький облавтодор нині розподіляють на папері гіпотетичне державне фінансування. Про майбутні тендери, відсутність грошей на ремонт доріг та приховані кількамісячні заробітні борги та про створення нової громадської ради при організації у сюжеті Анни Михайловської. Громадська рада при службі автодоріг краю розпочала свою діяльність із ознайомлення з роботою дорожників. Керівники служби, зокрема, розповіли, цього року на ремонти автошляхів області заплановано витратити понад 200 мільйонів гривень. 104 мільйони з них підуть на поточний ремонт 27 кілометрів різних доріг. Житомирщині ці 30 мільйонів 7,5 кілометрів. Стрій-Тернопіль-Кіровоград-Знаменка через Вінницю окремими ділянками 35 мільйонів 9 кілометрів. Р-05 Городище-Рівне-Старокостянтинів окремими ділянками 16 мільйонів 4 кілометри. Ярмолинці-Сатині окремими ділянками 5 мільйонів 1,5 кілометрів. І ще майже 97 мільйонів гривень дорожники планують витратити на поточний дрібний ремонт шляхів і їх експлуатаційне утримання. Аби вчасно приступити до самих ремонтів, у службі вже розпочинають процедуру державних закупівель із проведення тендерів або конкурсних торгів. Перші з них заплановані на 14 квітня і будуть прозорими та відкритими, обіцяють дорожники. Торги активно розпочинаються 19.04, 20.04, 22.04. 25.04, 4.05, 5.05, 10.05, 11.05. Тобто всі ці об'єкти, які і в постанові, і по експлуатаційному утриманні, і по дрібному поточному ремонті розписано. Попри озвучені плани сказати сьогодні, скільки кілометрів і яких доріг відремонтує цього року служба вкупі з облавтодором, важко. Адже гроші існують лише на папері. Це так звані гіпотетичні суми, які держава планує виділити краю. Зважаючи на досвід минулих років, коли підрядники, навіть виконавши роботу, залишалися без грошей, а тепер намагаються їх відсудити, краще не робити ніяких прогнозів. А ще з'ясувалося, від початку року майже 900 найманих працівників облавтодору не отримують заробітної плати. Загальна сума боргу нині сягає приблизно 6 мільйонів гривень. Керівники підприємства лише розводять руками. Не підписаний бюджетний паспорт України, «Укравтодора». І не йдуть гроші. Хто його підписує, я не компетентний, я ніколи його не бачив в очі. Працівників у нас в середньому десь около 900 чоловік. Кожному винен заробітну плату, в тому числі я не отримав заробітну плату, всі остальні. Це для нас не новость. Для наших людей не новость, бо гроші не йдуть, потім раз і держава віддає все. Водночас Володимир Гурман не пояснив, чому дотепер посадовці облавтодору приховували інформацію про зарплатні борги. Адже, приміром, на офіційному сайті Департаменту соцзахисту населення краю станом на 1 квітня зафіксовано трохи більше 5 мільйонів такої заборгованості. У службі посередництва і примирення області тим часом кажуть, ситуація на підприємстві може призвести до небажаних наслідків. Як повідомляють працівники, наймані працівники окремих дільниць, особливо з районів, що вони готуються до загальнодержавної акції протесту. Це питання треба терміново врегульовувати як на рівні області, тобто робити все прозоро, так і на рівні загальнодержавному. Адже наймані працівники, ми читали, що під егідою ЦК профспілки України буде нібито запропонована акція протесту про те, що всі центральні артерії, дороги, як артерії України, будуть перекриті. Отже, проблем чимало, і громадська рада при службі автодоріг покликана якраз допомогти дорожникам. Які результати матиме така взаємодія, покаже час. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. І знову про децентралізацію. Наша знімальна група побувала в ще одній об'єднаній територіальній громаді – Старосинявській. Вона на Хмельниччині особлива, бо утворилася у межах цілого району. Тут запевняють, в умовах сам собі господар, громаді живеться добре. За півроку вже встигли знайти нового інвестора, перевиконати бюджет та запросити колег із Полтавщини, аби поділитися досвідом.
Старосинявський район ще донедавна вважався бідним та депресивним, розповідає сам голова громади. Та додає, відколи тут створили громаду, бюджет вперше перестав бути дотаційним, а ще вдалося залучити заможного інвестора. Нам на Старосинявську об'єднану територіальну громаду виділено 17 мільйонів 762 тисячі гривень, які мають йти на розвиток інфраструктури. Раніше, як не було об'єднання, це були кошти 1 мільйон, 2 мільйони. Зайшов один інвестор до нас, який будує соєвий завод, буде представлений район і промисловістю. В рамках реформи довкола Старосинявської селищної ради об'єднались 45 населених пунктів району та понад 20 тисяч людей. Тож у Старій Синяві виникло своєрідне тривладдя, бо тепер в межах однієї громади фактично діють рада громади та районна рада, а ще райдержадміністрація. Повноважень, які були в районі державній адміністрації як виконавчій гілці влади, вони поступово з часом будуть передаватися в громаду. На першому етапі створення об'єднаної територіальної громади наші фінансові управління, інші відділи, ми працювали на те, щоб, як вже є це утворення, щоб воно стало на ноги. Ми повинні розмежувати раз і назавжди функції держави і функції органу місцевого самоврядування. Адміністрація – це державний контроль. А місцеве самоврядування, люди зібралися, обрали собі голову, і вони виконують власні такі самоврядні функції, ті, які виконують самоврядування по всьому світу. А ще керівник Офісу реформ додає, універсальної стратегії розвитку немає, тож кожна громада шукатиме свій шлях. Стара Синява – це невелика територія, компактна, сама Стара Синява, як селище, в центрі району, доїзд є з любого кінця, да, тут доцільно. Чи ще десь буде ця схема спрацює? Ну, по-перше, в нас відбувається процес добровільного об'єднання. Тобто це ж питання, треба говорити з людьми, наскільки вони готові. Перейняти такий досвід на Хмельниччину спеціально приїхали гості з Полтавщини. Там теж не хочуть ділити район, а тому вирішили взяти за приклад Старосинявську громаду. Основне – це передати виконавчу владу територіальним громадам. Все, що робить на сьогоднішній день районна державна адміністрація в вигляді оцієї номенклатури, що ми і системи, це все Радянський Союз. Надія Куриляк, Максим Захарченко із Старосинявського району для інформаційного випуску. Нерухомість у Хмельницькому найдешевша в Україні. За останній рік ціни на квартири значно знизилися, щоправда, у доларовому еквіваленті. Вартість житла залежить насамперед від району та ремонту оселі. Що стосується новобудов, то тут ще й значення має етап будівництва. Незважаючи на складну соціально-економічну ситуацію в країні, охочих придбати квартиру в обласному центрі чимало, кажуть ріелтори. І найбільший попит має якраз первинний ринок. Якби ще років 8 тому квартири коштували б, скажімо, 10-15 тисяч доларів, то, мабуть, купували б їх і бюджетники. Якщо ж нині таку суму перевести у гривню, то вона під силу далеко не кожному. Звісно, дорого. Дуже даже. Люди сьогодні не спроможні купити житло в даному місці. Бюджетники не можуть собі придбати житло, то однозначно. Я думаю, років 15-16 треба працювати на наші квартири в бюджетній сфері при зарплаті в 3 тисячі, не ївши, не пивши, не вдягавшись. Чи базарники, які мають за нас якісь гроші, тому що бізнес є це в них теж. Житло, в принципі, нереально придбати. А брати кредит в банках неможливо, тому що самі знаєте, банки сипляться. Утім, агенти з нерухомості стверджують, попит на квартири в обласному центрі чималий, причому переважно на первинний ринок із вартістю за квадратний метр в середньому 7 тисяч гривень. Нашим вже хрущовкам по 50 років будинкам, тобто там, як починати робити ремонт, треба все міняти. Проще зробити ремонт на будові, там все-таки не треба комунікації міняти і тому подобне. Тобто більше попит іде на новобудови. Ну, кого не вистачає коштів зробити ремонт, і той шукає собі такий житловий стан, щоб хрущовки були, чи 9-поверхові, панельки, цегла. Тобто така, все залежить від покупців, кого наскільки вистачає коштів. На вторинному ж ринку вартість квартир залежить від району, житлового стану і, зрозуміло, від квадратури. Якщо взяти район Раково, рахується як дальній наш район, то там однокімнатні хрущовки десь від 10 тисяч.
Ну, це 10 тисяч, це таке вже має бути така, що без ремонту все потрібно робити. Так, десь 12-13 тисяч однокімнатні. На Озерній там великі квартири, панельки, то там вони чуть дорожчі. Там десь по 40 квадратів і ціна їх десь 14-15 тисяч. У центрі міста, звичайно, що житло обійдеться дорожче, однак торгуватися ніхто не забороняє. Були такі у нас по 17, по 18 тисяч, по 19 тисяч продавались такі, що якби дев'ятиповерхові будинки, вже більш сучасне планування, краще, ніж хрущовки, і 18 тисяч, і 19 тисяч. Були так, що ми продавали, у нас були, по-моєму, 18 тисяч продали. В центрі, на кімнаті на 36 квадратних метрів, стан непоганий. На житло ж еліт-класу, кажуть агенти, попиту нині немає. Світлана Золота, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Жителя Підлісного Старокостянтинівського району не цікавлять ціни на нерухомість. Чоловік каже, коли б йому задармо давали квартиру в місті, ні за що б свого села не покинув. Дарма, що мешкає Петро Сергійович Пастух у колишньому Леніному. Сам один уже багато років та нудьгує за людьми. Тут на своїй землі йому добре. Із останнім жителем порожнього населеного пункту, якого вже й на мапі немає, спілкувалася Світлана Поробок. Раніше це село звалося ім'ям вождя світового пролетаріату. Тут жили в основному молоді сім'ї, було багато дітей, працювали школа і ясла. Тепер нічого немає, ні школи, ні магазину, ні ФАПу, ні навіть погруддя і лючеві. Лише зруйновані хати моторошно дивляться на вас пустками вікнами. Куди поділися всі жителі села, пам'ятає єдиний мешканець Підлісного. Ось баба була, виїхала, то померла ось через дорогу в Гоївці приїжджати. Одну бабу, це сусіди, я маю сусіди. А ну, забрали в дом престарілих тут. Помирало багато старих, а молоді поїжджали. З якої причини? Тим, що роботи немає. Роботи дійсно немає, каже сільський голова. Хтось обробляє землі навколо? Так, обробляє корпорація. Вони беруть практично на роботу, ну, по сезону можуть взяти там на роботу, якщо осінь от беруть практично на роботу, а так. Жителька сусіднього села, колишня вчителька, згадує квітуче минуле теперішнього Підлісного з ностальгією. Казка, казка дитинства. Так діти писали в своїх творах. Біленькі хати були, тини були біля кожної хати. Мені, наприклад, дуже сумно, тому що я люблю село. Колись гамірне село наповнюється людськими голосами лише на Великдень. На свою малу батьківщину приїздять колишні жителі. Та ще племінник Петра Сергійовича перебирається сюди на літо з Києва. До нього й ходить чи не щодня в гості Петро Пастух. А ви раді, коли взагалі якісь люди приїжджають? Так, звісно. 75-річний Петро Сергійович самотньо мешкає в своїй хаті, відколи померла дружина. Діти вже багато літ тому перебралися в сусідні села й місто, але вмовити свого батька переїхати до них не можуть. Тому чоловік рідко бачить людей. Найближчі сусіди за кілька кілометрів у селі Чорна. Туди пенсіонер їздить велосипедом у крамницю та на пошту за пенсією. Однак тамтешня влада увагою останнього героя не оминає. Голова каже, завжди на телефонному зв'язку. Як потрібно, приходить завідуюча фельдшерським пунктом, спілкується по телефону, наприклад, газовий, там, якщо привоз був у нього привозний газ. Якщо потрібно балон, дзвонимо, ми з ним спілкуємося завжди. Із останнім жителем Леніного радилися й з приводу декомунізації. Село вирішили перейменувати на Підлісне, як і єдину вулицю єдиного її мешканця. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник зі Старокостянтинівського району для інформаційного випуску. Далі у Подільській панорамі про таке. Справедливе правосуддя в області. Про те, чи задоволені краяни роботою суддів. Ціна життя або як лікують та оздоровлюють атовців краю. Новини спорту. На Хмельниччині відзначили Всесвітній день здоров'я ранковою руханкою. У вищій освіті знову реформи. У Міністерстві освіти встановили нові правила нарахування стипендій у вишах. Відтепер студенти отримуватимуть стипендію двох видів – академічну і соціальну. Першу нараховуватимуть за навчальні досягнення, а другу – соціальну – для підтримки студентів із малозабезпечених родин. Окрім того, мають бути виділені фіксовані суми для таких виплат, щоб не було можливості зрізати оцінки на іспитах та перекидати гроші на інші потреби. Допомоги потребує 30-річний військовий Олександр Дарморос із станції Дунаївці. Сапер, командир групи 8-го полку спецпризначення, отримав важкі поранення поблизу населеного пункту Золоте Луганської області. Під час виконання бойового завдання він підірвався на міні. Вибухом чоловікові відірвало ліву ступню та зачепило очі. Було 40-го.
якщо б вона була направлена, стояла направлена на нас, не вижив би ніхто. А вона просто неправильно стояла і здетонувала. Наразі військовослужбовець перебуває на лікуванні. Лікарі намагаються врятувати йому праве око та відновити зір. Попереду у бійця протезування та довгий період реабілітації. А на це потрібні чималі гроші. Допомогти Олександру може кожен небайдужий. Перерахувати кошти можна на рахунок його батька. Номер картки ви зараз бачите на екрані. Перша медична допомога на полі бою, пересувні медичні загони та мобільні шпиталі, потім стаціонарне лікування. Такі етапи медичної евакуації бійців АТО. Серед військових госпіталів, де розгорнуто всі діагностичні і лікувальні відділення, і Хмельницький відомчий заклад. Нині Хмельницький військовий госпіталь розрахований на 200 ліжкомість із повним спектром діагностично-лікувальної роботи. Є базові відділення – це хірургічний профіль, терапевтичний профіль, анестезіологія-реанімація, приймальне відділення, ну і діагностичне відділення, які, взагалі, де проходять обстеження хворі. Тепер основний контингент закладу – атовці. Володимир Мазуренок тут уже на реабілітації. Перед тим було лікування у Дніпропетровську та Києві. А все через новорічний подарунок сепаратистів. 1 січня ВКЛЦ переначали обстріл Мар'янки. Отримав в час ночі якраз. В Києві зробили операцію. Ну, а тут вже на розробки, як кажуть, розробляють. Військові. Травматологічне відділення, в якому і лікується віньківчанин Володимир Мазуренко, одне з найпотужніших у Хмельницькому госпіталі. Бойконтингент тут з ударних батальйонів. В основному це всі вогнепальні поранення, великих суглобів. Чому? Тому що вони вперше йдуть всі інфіковані, забруднені, і, як правило, супроводжуються гнійними ускладненнями. В основному це всі вогнепальні, осколкові поранення. Та незважаючи на складність маніпуляції, на них не йде жодної копійки з кишені пацієнта, запевняють і військові, і тутешні медики, котрим, до слова, теж відомий запах пороху. Навіть якщо ліжкомісце відділення інтенсивної терапії, враховуючи і медпрепарати, обходиться закладу у 1500 гривень у день. Війна таки спонукла державу до належного фінансування, стимулювала волонтерську та меценатську активність. Це укупі з грамотним менеджментом дозволило збільшити кількість ліжкомісць та оновити лікувальну матеріальну базу. Ми отримали обладнання, якщо в 2015 році майже і початку 2014 майже на 1 мільйон гривень, то на сьогоднішній день ми вже теж отримали від органів місцевого самоврядування обладнання майже на 400 тисяч. Зараз була сесія міської ради, де прийнято рішення виділено майже 300 тисяч для закупівлі медичного обладнання, передачі його в користування в госпіталь. Також ми працюємо з обласною радою. Я думаю, що буде планується сесія обласної ради десь в квітні місяці, теж буде перерозподіл бюджетних коштів. Ми звернемося до керівництва області для того, щоб воно теж також прийняло участь в забезпеченні медичним обладнанням нашого госпіталю. Любов Тімкова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. До інших тем. Чи існує справедливе правосуддя на теренах Хмельниччини? Як виявилося, питання не риторичне. Чітку відповідь мають члени громадської організації «Подільська правозахисна фундація». 3 місяці волонтери здійснювали опитування учасників судового процесу. Чи задоволені краяни роботою суддів? Далі у сюжеті. Протягом жовтня-грудня минулого року волонтери проекту провели соціологічне дослідження функціональності суддів Хмельниччини. Анкетування здійснювали серед відвідувачів храмів Феміди краю. Отриманими результатами були водночас вражені та задоволені. Функціональна діяльність і взагалі діяльність судової системи на території Хмельницької області надзвичайно на гарному рівні. Ми отримали гарні результати навіть в тих районних судах, де ми навіть не сподівалися. Зокрема, дуже гарні успіхи має Віньковецький районний суд, Білогірський районний суд. Якість оцінки наших судів, вона коливається від 3,9% і аж до 4,8%. Тобто, я вам скажу, що по балотній системі, якщо районний суд отримує 4,8 бала, це досить хороший результат. І можна сказати, що нам є до чого йти, і в нас вже є певні такі ідеальні суди, які можуть поділитися своїм досвідом. Та соціологічне опитування, окрім позитивних результатів, виявило й зворотний бік медалі. Загалом це загальнодержавні проблеми судової системи. Це відсутність належного фінансування судової системи, це відсутність гарних приміщень для здійснення правосуддя на території Хмельницької області, це відсутність, напевне, гарної державної політики по відношенню до суддів, підбору кадрів в судовій системі.
З кожним роком довіра до судів стрімко падає. Підтвердило це і проведене в рамках проекту опитування. Якщо говорити мовою чисел, то понад 20% опитаних не довіряють судовій системі, а третина опитаних називають і конкретну зневіру. Є певний прошарок населення, яке не довіряє судовій системі, ставить їм надзвичайно низькі оцінки, мотивуючи це корумпованістю, зловживанням в сфері судочинства. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску. 7 квітня православні всього світу відзначають третє за значенням християнське свято – Благовіщення Пресвятої Богородиці. За біблійним переказом, саме цього дня Діві Марії явився архангел Гавриїл. Він сповістив благу звістку про прийдешнє народження Ісуса Христа – Спасителя роду людського. Благовіщення – неперехідне свято, яке із 4 століття щороку відзначається в один і той же день. За народними віруваннями, саме цього дня весна остаточно перемагає зиму. Бог благословляє землю і відкриває її для сівби. Тож після свята уже можна розпочинати польові роботи. Щоправда, за століття клімат у нас значно змінився, але ігнорувати народні спостереження теж не варто, вважають подоляни. А ось 7 квітня фізично працювати забороняється. Є повір'я, що будь-які справи у цей день принесуть невдачі. Утім, саме цього дня господарі випускають на пасовиска тварин, а пасічники виставляють на двір вулики. А ще здавна існує звичай випускати на волю птахів. Зі святом також пов'язано чимало інших традицій та прикмет. Чи знають їх хмельничани? Дивіться далі. З цього свята починається взагалі первічна історія Христа, Новий Завіт. Ангел приніс Діві Марії благу вість. Блажена будеш серед жінок, бо родиш в непорочному зачатті через 9 місяців Сина Божого, Ісуса Христа, через якого ми маємо всі спасіння. Можливість спасти. Погода на цей день така сама буде на Пасху. Всі святки, вплоть до проводів. Кажуть, що саме основна прикмета, що не потрібно працювати землею до Благовіщення. Оце саме головне. Це свято, вважається, це свято всіх жінок. Воно символізує материнство. Я жінка, я вважаю, що це моє свято також в більшій мірі, ніж, наприклад, чоловіків. Не за партами, а на свіжому повітрі. Так розпочався навчальний день для учнів Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 2. На подвір'ї закладу діти робили руханку. Заняття приурочили до Всесвітнього дня здоров'я. Його, починаючи із середини 20-го століття, щорічно відзначають 7 квітня. Першачки, старшокласники, загалом близько 900 учнів Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 2 вийшли в цей день на руханку. Під музику діти виконували різноманітні вправи. Як правильно їх робити, показували дівчата з помпонами – 11-класниці Таня, Ліза, Оля та Богдана. Ми якби самі любимо зранку вставати, робити цю зарядку, щоб бути здоровими, бадьорими, як ми сьогодні побачили, ми танцювали, пригали, посміхалися. Нам це все подобається і чудово просто. Ці дівчата руханку проводять не вперше, щоразу відповідально підходять до завдання. Ми після уроків збиралися, включали музику, щось самі дивилися, щось як побрали з відео. Якось все так докупи склали і вийшло таке. Руханка закінчилася, а чотирикласниця Даша продовжує розминатися. Знає, для чого це робить. Разом із дітьми руханку виконували і викладачі, зокрема і директор навчального закладу. У нас вже традиційно 7 квітня ми проводимо Міжнародний день здоров'я, таку рухалку, а взагалі рухалки проводимо практично щотижня. І наша школа є школою, яка війшла в 100 кращих шкіл України з олімпійською освітою. І тому директор повинен теж демонструвати приклад, як потрібно займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. І я думаю, що дітям сьогоднішня ранкова рухалка дуже сподобалась. І вони активно пішли на перший урок. У Всесвітній день здоров'я в Україні вже 12 років відбувається акція «Рух заради здоров'я». Хмельниччина не осторонь. Проводиться і армспорт, проводиться і атлетизм, проводяться кроси, проводиться волейбол, футбол. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску. На цьому завершимо подільську панораму. Нехай вам щастить!